У 2018 році в інтерв'ю виданню «Гордон», всюди «Гордон», так, 16 березня 2018 року ви дали велике інтерв'ю, і там достатньо, ви говорите, цікаві речі. Я прошу показати, що тоді сказав Володимир Замана, начальник Генерального штабу Збройних сил України 2012-2014 роки. На початку 2014-го проблеми почалися не лише з Кримом і Донбасом. У нас були і залишаються проблеми в Західній Україні. Думаю, відносини з Польщею вже показали, як тільки Україна ослабне до незмоги, західні області почнуть відвалюватися, а країни-сусіди, нібито наші адвокати в ЄС, тут же відірвуть їх собі. Це треба розуміти і не тішити себе ілюзіями. У цьому світі рахуються тільки з сильними. Ви далі притримуєтесь такої думки? Це якби абзац вирваний трошки з контексту. Я там раніше говорив про те, що... Ні, це не з контексту, це відповідь на питання. Це зі статті, це інтерв'ю з вами і вам дає, і це початок вашої цитати на запитання. Хочете, я зараз відкрию конкретно? Послухайте, Ми не вириваємо з контексту. Ні, не про це мова йде. Мова йде про це, загальний контекст цього інтерв'ю. Мова йшла про те, що ми держава... Державі процвітає корупція, економічний спад відбувається, збіднення населення і так далі. Оці всі речі разом з війною... Ріст є внутрішнього валового продукту на 2-3%, немає економічного спаду. Це досить мало. Мало, так. Після того спаду, який ми отримали, наприклад, в 2014 році. Ми на сьогоднішній день це... Такими кроками ми не досягнемо навіть того, що ми мали там в 2014 році. Я не хочу входити в економічні речі, так, щодо цієї цитати. Щодо цієї цитати я хочу сказати наступне. Якщо ми на сьогоднішній день не займемось і не вирішимо внутрішньо державні питання, ми ще будемо слабшати. Наше суспільство, воно розділяється. Та вся політика останнього часу особливо, яку проводив попередній президент, ми мали дуже багато конфліктів і з Польщею, і з Угорщиною, і з іншими країнами. Це все... Це які конфлікти ви маєте на увазі? Ну, і мовний конфлікт, наприклад, з Угорщиною. З Угорщиною. Вони виступають проти статті з поляками. Який ми конфлікт маємо? Що стосується поляків, знаєте, я мав на увазі внутрішні політичні речі, які відбуваються в Польщі. Там йде дискусія відносно того, що по повернення деяких об'єктів, там, які володіли поляки, до приєднання Західної України до території. Це маргінали ведуть цю дискусію, це не розглядається на достатньо високому рівні. Я розумію, що... Цьому не надається значення навіть в Польщі. Високого рівня дискурс там не проводиться щодо тих речей. Я можу з вами погодитись, але націоналістичні кола, погодьтесь зі мною, що там існують і періодично вони виказують своє бачення і відношення до українців і так далі і тому подібне. Я веду мову про те, що нам розслаблятися не потрібно. Ми повинні чітко розуміти, що тільки сильні Збройні сили, що тільки сильна держава, ми можемо утриматись в тих кордонах, які на сьогоднішній день маємо. Зачекайте, тобто ви заперечуєте, що українці як нація, вони що, не мають національної ідеї, це розрізнені області? Захід під Польщу, Угорщину і так далі. Ну, ви говорите про економіку і так далі, про Збройні сили. Тобто не існує якоїсь об'єднавчої ідеї і немає людей, які називаються українці? Тобто одні можуть тяжіти до Польщі, інші до Росії, ще хтось до Угорщини? Я мову веду про бажання. Якщо ми в умовах російської агресії, ситуація може розвиватися як завгодно. Тому ми і повинні реагувати на ці речі. Зрозуміло, що ці країни, наші сусіди на Заході, вони є членами НАТО і вони просто не можуть такі речі. Але ми
повинні займатися цим і повинні думати про це.